Реабілітація як гра. Українська професійна кіберспортивна асоціація продемонструвала результати національної програми реабілітації та соціалізації ветеранів АТО, ООС «Відповідальність Ліга». Оцінити ефективність програми вирішили під час змагань. Київська та львівська команди ветеранів боролись в одній з найпопулярніших у світі кібердисциплін – «Контрстрайку». Про успіхи хлопців розкаже наша Анна Мельниченко. Київська команда почала реабілітацію за програмою «Відповідальність Ліга» ще рік тому. За цей час столичні ветерани навіть встигли позмагатися з об'єднаною інклюзивною командою Європи. Львів'яни зібрали команду лише 3 місяці тому. Ветеран ООС Андрій Кулик, який воював у Луганську, каже, що «Контрстрайк» дозволяє йому почуватися активним. Якщо чесно, дуже не усвідомив, тому що тільки початок, і ми скільки 3 місяці разом з командою, то приходимо там. Просто чисто якось то як хобі якесь, типу захоплення, що прийшли, пограли, провели веселий час, і от зараз якийсь перший типу якийсь виїзд, і ну цікаво, типу, як воно все буде і що буде далі. Капітан першої ветеранської команди в Україні з кіберспорту Максим Єрмохін отримав поранення у 2018 році і відновлювався аж 6 місяців. Хлопець жартує, що просто зустрівся з протипіхотною міною і службу покидати не збирається. А програма «Відповідальність Ліга», на його думку, допомагає ветеранам соціалізуватися після війни. У параметрах цього, скажімо так, і навчання, і гри, одна із основних моментів – це комунікація. Плюс до того, ти знаходишся поруч з таким же, як ти. Ти вже не один, а коли ти не один, коли ти з кимось, тобі набагато простіше переживати якісь складнощі. Третій момент, для того, щоб займатися кіберспортом, ну я не маю на увазі там зірок світового рівня, а ну власне простий такий рівень, для того не потрібно багато фізичних зусиль. Тренер з «Контрстрайку» кіберспортивної команди ветеранів Антон Баланюк проходив додаткове навчання, щоб спілкуватися з колишніми військовими. Деякі хлопці, коли прийшли на перше тренування, вони були дуже закриті в собі, але пройшло 2 тижні. І я не знаю, вони просто відкрилися, в них друге дихання. Вони так багато говорили, що деколи казав: стоп, ми тут граємо. У нас тут треба основна інформація по комунікації в грі, а не як собака там поживає. Методика тренувань для команд ветеранів базується на нейропсихології. Завдяки спеціальним системним психологічним вправам у гравців посилюється інтелектуальна витривалість і підвищується швидкість обробки інформації. Програма до кожного пишеться плюс-мінус індивідуально. Тобто під час кожного тренування я дивлюся, хто як виконує те чи інше завдання, і адаптую так. Тобі кажу, роби ось так, а ти зроби ось таким чином. Тобто я і так індивідуально адаптую. Але з точки зору лікування, там ПТСР, наприклад, чи може таке бути? Ну давайте так, теоретично може. Ми працюємо з бійцями, з ветеранами, з люди, які повернулися з війни, і за протоколом так дійсно таке буває. За словами члена правління Української професійної кіберспортивної асоціації Олега Рибалки, схожі проєкти вже працюють у США, де військові реабілітуються після бойових дій у різних країнах. Тому кіберспортивна асоціація запустила пілотний проєкт і додала у свою структуру наукову групу. Научная группа делала выводы, делала записи, и постепенно мы приходили к пониманию, каким конкретно образом киберспорт влияет на человека, например, с инвалидностью. Или, например, человека, который вернулся с войны, я имею в виду сейчас ветеранов, участников боевых действий на востоке Украины. Перемогу у змаганнях з «Контрстрайку» отримала команда зі Львова. Організатори проєкту «Відповідальність Ліга» сподіваються, що наступного року вони відкриють тренувальні центри у інших областях України. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».